26 серпня 2012 року у соборі Святого Юра у місті Львові відбулася хіротонія на єпископа Франції, Бельгії, Голландії, Швейцарії і Люксембургу всечеснішого отця доктора Бориса Гудзяка, ректора Українського католицького університету. Чин архієрейських свячень очолював блаженніший патріарх Святослав Шевчук, голова і батько Української греко-католицької церкви, в сослуженні співсвятителів митрополита Львівського Кір Ігоря Возняка і екзарха Лондона і Великої Британії Кір Гліба Лончини. При великій кількості вірних та гостей з різних країн світу, учасників святкувань століття Української національної скаутської організації «Пласт», представників багатьох церков, включно із нунцієм апостольського престолу та митрополита Української православної церкви Київського патріархату Владики Димитрія, представників дипломатичного корпусу Сполучених Штатів Америки, Канади і Польщі, рукоположення нового архієрея Бориса відбулися урочисто і святково. Словами бувшої першої лейди України, достойної Катерини Ющенко, владика Борис буде гідно представляти українську церкву в країнах свого нового призначення. І ми думаємо, що це тільки перший такий крок, і ми маємо великі надії бачити владику Бориса ще й вище і вище, тому що він є гідний син українського народу. Народжений в місті Сиракюз, штат Нью-Йорк, мрією владики Бориса було сповнити візію слуги Божого митрополита Андрея Шептицького та створити Український католицький університет. Але з виїздом владики Бориса до Парижа настають питання про майбутність. То і для мене цей день окреслюється висловом, який належить українському поетові, а саме «з журбою радість обнялася». Але радість домінує, тому що перед отцем Борисом, тепер владикою, відкриваються нові обрії, а значить відкриваються нові обрії перед університетом. Після хіротонії владики Бориса відбулося посвячення нового студентського житлового корпусу Українського католицького університету. Юліан Гайда, отець Мирон Панчук, Львів, Відія.